25-річний Андрій Бакун приїхав зі Снігурівського району Миколаївської області. Призвався на строкову військову службу. Сьогодні склав присягу. Вибрав це, тому що мій двоюрідний брат теж служить зараз в Національній гвардії в Запоріжжі. Тому я теж вирішив піти в Національну гвардію. Андрій Бакун має вищу освіту, тому служитиме не півтора роки, а рік. За фахом – вчитель фізкультури. Говорить, вже визначився із військовою спеціалізацією. Планую вступити в патрульну до патруля, який займається охороною громадського порядку в місті Миколаєві. Підтримати Андрія Бакуна приїхав його дядько Віталій Телеван разом зі своїми синами Лукою та Єлізаром. Ми дуже раді за нього, що він прийняв присягу на вірність Україні. І доброї служби йому, і головного здоров'я йому. І що він такий вже великий, що може постояти за себе. І що він кушав і рос. З 29 майбутніх військових, які склали присягу, 6 жінок. Серед них 34-річна Олена Пенчина. Працювала вчителькою фізкультури. Зараз підписала контракт у Національній гвардії на 5 років. Говорить, причин, що призвели до зміни фаху, декілька. По-перше, мій чоловік – колишній військовий, і ще мене побачила, який стан в країні, ну, рішила спробувати себе і вступила до лав Нацгвардії. Ну і показати, напевно, своїм дітям приклад, що не треба боятися армії, треба пробувати свої сили. В мене донька, син підростають, тому я б дуже хотіла також, щоб мої діти вступили в армію. Олена Пенчина служитиме на посаді стрільця у батальйоні з конвоювання та екстрадиції засуджених. Ділиться першими враженнями. Поначалу, звісно, було досить важко, але зараз все нормально. Розпочали складати присягу о 10-й годині. Назвати Личу! Я! Сьогодні присягнули на вірність українському народу 18 військових строкової служби та 11 контрактної. Призвалися 22 квітня. Перед присягою пройшли курс молодого бійця. Вони за 6 тижнів своїх повинні опанувати базові навички, які завдання покладені на Національну гвардію України. Перших 4 тижні у них йде базове навчання, це вогнева підготовка, спортивна підготовка, гуманітарна підготовка, а також стройова підготовка та вивчення ритуалу складання військової присяги. Останніх 2 тижні, це 5-6 тиждень, вони навчаються за направленнями після розподілу їх по підрозділам. Після присяги військових благословив на службу військовий капелан. Господи Боже, предвічний царю всього світу, ти для підкорення нечестивих ворогів та для збереження справедливості дозволяєш державам вживати меча та отримувати військовий стан. Коли ж з твоєї волі наші діти відходять на службу вітчизні, молимо тебе, Боже, дай, щоб вони були вірними своєму призванню. Благословення Господні на вас, і вас благодаті, що находимо в вас, на зустріні повністю. 29 новачків стали військовими, тепер вже офіційно. Перше, що на них очікує – розподілення за військовими спеціальностями. Володимир Степанов, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.